Доброго ранку, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Гроші на обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні збирають волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Акції на допомогу українським медичним закладам благодійники організовують 13-й рік поспіль, розповідає її координаторка на Хмельниччині Наталія Шмурікова. Цьогоріч для обласної дитячої лікарні планують закупити апарат для ранньої діагностики слуху. Його вартість – 250 тисяч гривень. Планується закупівля медичного апарату, який допоможе, сприятиме ранній діагностиці новонароджених діток на слух. Вартість такого апарату становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по 1 гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такі апарати для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати. У Хмельницькому відбувся прем'єрний показ фільму «Тримай біля серця». Серед глядачів, що зібралися у кінотеатрі імені Тараса Шевченка, були військові, які служать в одній з частин обласного центру. Перед сеансом перед ними виступили режисер фільму Валерій Шалига та продюсер Василь Медяний. Саме вони презентували кінофільм хмельничанам. Як розповів Валерій Шалига, фільм зняли за місяць. Ще рік пішов на його монтаж. Серед більш як 70 акторів були і бійці АТО. У тому числі одну із ролей виконав кіборг Андрій Гишпаль. «Тримай біля серця» – один з перших вітчизняних фільмів, що розповідає про події 2014 року, коли на сході країни розпочалася антитерористична операція. Створено його на реальних подіях. Ми просто хотіли, щоб ці люди, країна пам'ятала наших героїв. І виховувати треба наших героїв, на яких мають рівнятися, наші громадяни. І пам'ятати, що ми українці, от, і маємо захищати своє. Як це поєднати смерть, радість, мир, війну, так? От, в нашому фільмі ми намагалися це зробити, ці паралелі. І в чомусь не дорікаючи, не це, але акцентуючи, щоб кожен для себе міг зрозуміти, де ти зараз, або хоча б ти в думках можеш бути разом з тими людьми, які зараз на передовій. Хмельничани та гості міста можуть переглянути стрічку до середи. Сеанси щоденно до 25 квітня о 17:30. Туристичний сезон сьогодні відкриють у Кам'янці-Подільському. Він ювілейний, 10-й за ліком. Цього року він називатиметься «Кам'янець магічний». Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Козема. Основними трендами туристичного сезону в Кам'янці-Подільському у 2018 році буде презентація гастрономічного туристичного продукту «Смачна карта Кам'янця-Подільського». Ми узагальнили і презентуємо на 2018 рік дитячий туризм. Майстер-класи, історичні квести, розважальні квести, козацькі квести, забави, вечірні екскурсії, розважальні заходи для дітей. Все це буде запрезентовано вперше. Розваги та квести у місті відбуватимуться впродовж 3 днів. Докладніше з програмою заходів можна ознайомитися на офіційному сайті Кам'янець-Подільської мерії, повідомила Альона Козема. Також сьогодні у Кам'янець-Подільському музеї-заповіднику у Старому замку відбудеться відкриття українсько-литовської виставки «Народи, об'єднані історією. Коріатовичі на Поділлі». Це спільний проєкт Інституту історії Литви, Інституту історії України та Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Відкриття заплановане на 16 годину. Як розповів телефоном директор заповідника Олександр Заремба, більшу частину фінансування на облаштування виставки забезпечила литовська сторона. Експозиція розповідає історію Поділля у період правління тут князів Коріатовичів. Будуть виставлені археологічні артефакти, які зараз є в нашому розпорядженні. Це кераміка, металеві вироби, частина зброї, сучасні реконструкції одягу озброєння воїна того часу. І крім того, це будуть інформаційні стенди, в які міститься основні масив інформації по історії Поділля кінця 14-го, початку 15-го століття. Одна з таких фішок, чого раніше не робилось, буде макет Кам'янецького замку на середину, другу половину 15-го століття. У такому форматі виставка працюватиме до кінця туристичного сезону, до жовтня. У майбутньому вона стане основою для постійно діючої у музеї експозиції. Це всі новини на цю годину. Побачимось!